Звуки вибухів, тривоги та сигналізації. Такою видалась ніч у Миколаєві. Ворог випустив по місту щонайменше 4 ракети. Попередньо уражено офісну будівлю об'єкта промислової інфраструктури. Також пошкоджено приватні будинки, водогін та електромережі. Це бізнес-центр, на який припав ракетний удар. Від 24 лютого це вже друге влучання. Ще одна ракета вибухнула на дорозі просто посеред проїжджої частини, заблокувавши проїзд. У будинках поряд з місцем вибуху зірвані дахи, вибиті шибки та вікна. Хоч ворог продовжує обстрілювати Миколаївщину, утім бойовий настрій у рашистів падає. І замість того, щоб воювати, вони почали заробляти. За 5 тисяч доларів продали броньовану машину. В результаті там спецоперації у нас з'явився ще один тигр. Ну, тигр у нас вже третій, але перший по такій процедурі. Пам'ятаєте, Ванек писав, що ми купуємо техніку? Ну, от він, цей тигр, який приїхав вже не віджатий, а куплений. Подробности вот здесь. Итого, что хочу сказать, что гораздо легче и на похоронные русским покупать «Ладу». Можно продать технику, остаться живым, приехать домой. Ну а дехто з окупантів просто вирішив загубитись посеред поля. Проте не вийшло. Так само не вийде у російських військ зробити тимчасово окуповані населені пункти Миколаївщини Росією. І це доводять переселенці зі Снігурівки. Вони прийшли на протест із закликом ігнорувати псевдореферендум. Ми, мешканці Снігурівки, сьогодні зібралися на акцію протесту щодо незаконного проведення референдуму в місті Снігурівки та прилеглих селах. Снігурівський край завжди був Україною. Був і буде Україною. До Російської Федерації ми ніколи не хотіли і не будемо хотіти. Наталя Сінченко, Владислав Гнатенко. Подробиці. Марафон. Єдині новини. Телеканал Інтер.